За 35 секунд до завершення поєдинку Кутовий, козаки розігрують. Котляр. Годунов, момент, і м'яч сітці. Забивають козаки. Зараз швидше за все переможний гол Олег Козарівський. За 35 секунд до завершення поєдинку Кутовий, козаки розігрують. Котляр. Годунов, момент. Нечай, передача на Гриню, так і пробиває, знову прокопець на місці. Гринюк, м'яч таки в сітці. Ну зараз таки досягає Мутуріса. Нечай, передача на Гриню, так і пробиває, знову прокопець на місці. Вперед. Закидання, момент, Дрозд, який же гол забиває Павло Дрозд. Симоненко, передача вперед. І рахунок відкрито, забивають.